даному об'єкті були проведені роботи по підсиленню фундамента бокової стіни, а також самої стіни. Було утеплено фасади, облицьовано. Бачите, зберегли повну автентичність даного фасаду, дверей, вхідної групи. Нічого не змінилося, тільки все зробили в оновленому варіанті. Також, бачите, замостили бруківкою, пофарбували, утеплили. Зробили всі ті роботи, які були передбачені даним проєктом.